В'їхати у Раду на могутніх шиях. Партії Королевської, Кличка та Тягнебока оприлюднили списки багнетів, якими виборюватимуть мандати. Зі своїми страхами не подолати 5-відсотковий бар'єр боротимуться за допомогою гучних імен. Перші п'ятірки рясніють прізвищами акторів, письменників та спортсменів. Отже, хто наблизить Королевську до її мрії, підстрахує удар Кличка і заведе Свободу у Раду, дивимось огляд тяглових кандидатів партії другого ешелону. Активісти у вишиванках ще більш ніж за годину до початку з'їзду партії гуртуються біля плакатів партії «Свобода». У залі делегатів зустрічає львівський бандурист Остап Стахів. Замість гімну співають пісню січових стрільців. За рішенням партійних лідерів, до чільної п'ятірки після лідера Олега Тягнебока потрапили народний артист Богдан Бенюк, Андрій Мохник, Ігор Мірошниченко та Олександр Шевченко. Лідер партії запевняє, передвиборчу кампанію проводять гуртом з об'єднаною опозицією, тому й обіцянки подібні. Ми домовилися боротися проти режиму Януковича, щоб змінити систему влади в Україні, щоб навести лад в українській державі, щоб поміняти українське законодавство. Ну, очевидно, це буде низка законопроєктів, імпічмент президента, закон про українську мову. Мажоритарників «Свобода» відправляє у 35 округів, тому партія набирає людей у спостерігачі та на агітроботи. Та додають, якщо їхні люди помітять фальшування, влаштують бунт. Ми готові до будь-яких методів протистояння незаконним маніпуляціям на виборчих дільницях. «Свобода» є вуличною політичною партією, яка має досвід вуличної боротьби і досвід перемог. Плани на вибори сьогодні узгодили й соратники Кличка. Із трибуни поплічники боксера, які їхні колеги із опозиції об'єднаної, обіцяють реформувати економіку, люстрації суддям та правоохоронцям. Ми примусимо прокуратуру, суди, правоохоронні органи займатися не політичними переслідуванням і оберіганням нинішньої влади, а захистом прав простих людей. Через відсутність кондиціонерів гості та делегати обливаються потом. Та дисципліна сувора. Попри спеку, за кожного із кандидатів делегати голосують окремо. Прошу голосувати, хто за. На чолі списку Віталій Кличко, друге місце у письменниці Марії Матіос. Далі екс-голова СБУ та колишній поплічник Ющенка Валентина Левайченко. Четверта – активістка податкового Майдану Оксана Продан. Останній у п'ятірці – заступник Кличка Віталій Ковальчук. Авторка «Солодкої Дарусі» пояснює, над пропозицією Кличка балотуватися до парламенту вагалася до останнього. Та за день до з'їзду підштовхнув Литвин. Я довго мовчу, але дістали. Болить. Я вже перед остання, вже геть зовсім остання крапка Литвинова. Він промовив, він стимулював моє рішення поміняти певним чином своє життя. У переліку тих, хто має високі шанси потрапити за квотою Кличка до парламенту, і кілька одіозних постатей. Колишній представник президента Януковича в Криму Сергій Куніцин та екс-мер Одеси Гурвіц. З кожним голоском головою буде відповідати те, що відбувається з звичайною головою, якщо її лишить підтримки позвоночника. Така голова просто провалиться в задницю. За мандати удар планує поборотися і на мажоритарних округах. Свого кандидата мають на кожен регіон. Аби ж майбутнім депутатам не кортіло перебігати до інших партій та віддавати картки, колективно присягають на вірність. А лідер заявляє, у Раді співпрацюватиме із регіоналами. Але лише в окремих випадках. Якщо питання будуть принципові і йти на користь державі, я одне хочу сказати, за такі питання ми голосувати будемо. Якщо ці питання будуть підніматися, які будуть, як завжди, проходять ці голосування по підняттю руки, тільки для того, щоб влаштувати інтереси окремих фінансових груп чи людей, ми жодного разу в таких голосуваннях приймати участь не будемо. У селі на Київщині посеред поля свій з'їзд вирішили проводити прихильники партії «Україна вперед» Наталії Королевської. Щоправда, тут відбулася лише публічна частина з'їзду. Список затверджували не просто неба і без журналістів. Першу п'ятірку очолила сама Королевська. Другим у списку йде відомий футболіст Андрій Шевченко. Він остаточно закінчив спортивну кар'єру і подався в політику. Щоправда, останні 5 років не проживав в Україні і за законом не може бути кандидатом. Та спортсмен впевнений, з документами у нього все буде гаразд. Я вірю в те, що ми зможемо і змінити Україну, ми зможемо дати людям альтернативу, нові політики, нова країна.
За Шевченком третьому списку йде актор Остап Ступка. За ним колишній міністр охорони здоров'я Ілля Ємець. Замикає п'ятірку ректор Київського лінгвістичного університету Роман Васько. Зараз люди стоять перед вибором. Перед вибором прошлого і будущого. Ми свій вибір зробили. Ми віримо в Україну і знаємо, що ми достигнемо своєї цілі. Ми побідемо на виборах і зробимо так, щоб Україна йшла вперед. З'їзд «Просто неба» і виступи на тлі кукурудзи, щоправда, тривали лише півгодини. Далі прихильників Королевської розважали концертом. Євгенія Мотуревська, Оксана Тупальська та Антон Деркач, ТВАЙ.